Це автомобілі, які за два останні місяці отримав Центр екстреної меддопомоги у Кропивницькому. 12 з них виїжджатимуть на виклики до кропивничан, розповідає керівник центру. Кіровоградська область отримала з державного бюджету за підтримки Міністерства охорони здоров'я по програмі Міністерства охорони здоров'я 43 автомобіля для Центру екстреної медичної допомоги. Ось цей автомобіль, за словами керівника центру, коштує понад 1,5 мільйона гривень. Реанімобіль оснащений дефібрилятором для відновлення серцевої діяльності, апаратом для електрокардіограми, кисневим обладнанням, показує лікар Віктор Кодацький. Балон 100% киснем. Вміщує в себе 5 літрів кисню під тиском. Також є у нас набір для відновлення дихальних шляхів. Ларингоскоп, набір повністю сучасний для діагностики, є глюкометр, це при цукровому діабеті, при гіпоглікемічних, гіперглікемічних комах допомагає, сучасний набір для діагностики гіпертонічної хвороби. Вартість такого автомобіля – 2 мільйони гривень. Є дефібрилятори, є монітор пацієнта, є штучна вентиляція легень, портативна, тобто його можна взяти в будь-яку точку А, Б і підключити до хворого, не тільки в машині, а й на вулиці. Є підігрівач рідини, він потрібен для інфузій, є додатково, називається інфузомат, шприц-дозатор. 14 із 43 реанімобілів працюють в громадах, решта на виклики не їздять, проходять або чекають на реєстрацію. Вона дуже важко йде, відверто хочу сказати, тому що в єдиному вікні в день може зареєструватись тільки один автомобіль. Чому так, звісно, ми не знаємо, але насправді ми записуємося в електронну чергу. Для того, щоб зареєструвати автомобіль, це потрібно, ну, відверто хочу сказати, навірно, більше місяця. Зареєструвати один автомобіль – сума 132 тисячі. Як швидко такий автомобіль почне працювати, залежить від того, коли він пройде реєстрацію. Реєстрація залежить від виділення коштів. Кошти виділяють обласні державні адміністрації. Обласні державні адміністрації звертаються до об'єднаних територіальних громад, які зацікавлені, щоб на їхніх територіях були нові автомобілі, то вони проявляють ініціативу і виділяють кошти із свого бюджету. Реєструвати 12 реанімобілів для Кропивницького планують за гроші міського бюджету, розповідає Оксана Макарук. Для проведення реєстрації даних автомобілів це становить порядка 1,5 мільйона гривень, які найближчим часом будуть виділені з міського бюджету, за умови, що ці 12 автомобілів будуть обслуговувати безпосередньо мешканців міста Кропивницького. Коли буде найближча сесія міської ради, виділять додатковий фінансовий ресурс і підприємство зможе вже провести всі необхідні дії. Додає, коли буде найближча сесія, невідомо. За прогнозами керівника центру, ці реанімобілі вийдуть на маршрути за 1,5-2 місяці. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.